200 метрів нового тротуару замість чагарників та стихійного сміттєзвалища. Таких кардинальних змін зазнала пішохідна зона по вулиці Челюскінців, що у мікрорайоні Рокитний. Роботи відбулися за спільного фінансування коштів депутатського фонду, депутата Прилуцької міської ради від всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Павла Сакадьола та міського бюджету. Хотіла б сказати і хотіла подякувати Павлу Сакадьолу, це депутату від всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», який свої кошти спрямував саме от для того, щоб ми розбудували, побудували таку тротуарну доріжку. Вона протяжністю більше 200 метрів, шириною 1,5 метра. Звичайно, що ми поєднали бюджети і кошти, які виділялись для депутата, для виконання його повноважень, і кошти міського бюджету. І ось разом ми зробимо таку добру справу. Вулиця Челюскінців, що у мікрорайоні Рокитний, вважається однією із ключових. І хоча тут немає стратегічно важливих об'єктів міської інфраструктури, вона користується чи не найбільшим попитом серед населення. Причина проста – сусідство із двома навчальними закладами. Фактично, вулиця Челюскінців сполучає два житлових масиви. Тут практично всі в приватному секторі живуть, дітки ходять до школи, дітки водять до садочок, та і з батьками колясочкою проїхати буде як, тому що, як бачимо, тут ніколи не було тротуарних доріжок, була проїжджа частина, і дітки ходили до школи, в садочок батьки водили по проїжджій частині. Звичайно ж, це були такі дуже такі, ну, складні незручності. Та й це небезпечно для життя діток. Тим більше ми знаємо, що третя школа навчається в 1,5 зміни, а з настанням осені це вже 16-18 година, це вже буде темно. Звичайно, хотілося, щоб створити такі умови, щоб дітки до школи і в садочки водили батьки діток, щоб було там зручно. На додачу до нової тротуарної доріжки були проведені масштабні роботи по розчистці узбіччя проїжджої частини. Всі, хто тут живе, всі знають, що тут такі були чагарники, ну і тут сміттєзвалище, як ми не боролися, яку роботу не проводили, а практично сюди всі звозили, тут приватний сектор, хтось їде от з далеких сіл, всі тут викидали це сміття. І тут завжди було такі кучугори, сміттєзвалищ. На сьогодні все це ми розчистили, все це дуже стало такому, знаєте, в гарному, набиває такого гарного вигляду. Найближчим часом в межах пішохідної зони також буде облаштовано 8 додаткових ліхтарів вуличного освітлення. Саме от тут рокитнянцям повезло, що є такий депутат, як Павло Сакадьол, він працює практично в основному у приватному секторі. Є депутат від партії Ляшка, це Віктор Іванович Копачевський, який також дуже багато зробив для тих людей, які проживають сьогодні у багатоповерхівках. Бо саме я до Віктора Івановича зверталася з тим, щоб освітлили під'їзди, і він свої кошти спрямував саме на освітлення під'їздів всіх тих мешканців, які проживають у багатоповерхових будинках. Тому, звичайно, що мені сьогодні приємно говорити, що з такими депутатами завжди є про що говорити, є приємно вирішувати справи, бо вони живуть саме справами мешканців, від якого саме округу вони були обрані.